це набір першої необхідності. Дякую вам. Харчовий, так. Да. Нема за що. Дякую, що пам'ятаєте наших хлопців. Я дякую нашим хлопцям за мирне небо над головою, за тихі вулочки нашого міста, світла пам'ять тим, хто загинув. Він не вагаючись пішов туди. Він сказав, хто якщо не я, краще їх зупинить там. Шумило Анатолій Іванович, він дійсно був воїном. Вони супроводжували колону в Дебальцево. Там були танкові атаки, він першу відбили вони. Він підбив танк, але поки нагнувся заряджати, танк вистрілив і осколок з танкового снаряду пробив йому груди. Я вдячна партії «Європейська солідарність» за допомогу. Це вже не перший раз допомога ця. В прошлому році теж було. За пам'ять, за те, що не забувають малозабезпечених, сім'ї загиблих, матерів, дружин. Велика дяка. Насамперед, опікуємося сім'ями загиблих і малозабезпеченими сім'ями атовців. Завдяки підтримці Європейської солідарності і особисто Петра Олексійовича, фонду Петра Олексійовича Порошенка, ми разом зі справою громад зробили таку акцію по забезпеченню такими продуктовими наборами, вкрай важливими першої необхідності. Дякую. Велике дякую за допомогу. Дякую. Допомога від фонду Порошенка. І його благодарю, що допомагаєте у трудний момент. І большое вам прибольшое спасибо. Такий час, що саме вже якби тяжковато. Ні до кого не зверталася. Ну, як-то неудобно, а роботою все-таки. Як-то сама питаюся як-то прокрутитися. І ще не отримала за коронавірус денежку, яку обіцяли, то, що я перехворіла. Добрий лікар мені посоветував фонд Порошенка і говорить, що як тобі тяжело, у тебе там таке случилося, тобі допоможуть. Дякую большое за те, що він розуміє таким і допомагає людям таким, як требуючим, і тяжкі моменти.